Говоримо з народними депутатами Максимом Курячим та Андрієм Лозовим, а також членом Венеціанської комісії з 9 по 13 роки Мариною Ставнічук. Пані та панове, добрий вам вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, зараз до інформації. СБУ надала державну охорону народному депутату від радикальної партії Юрію Шухевичу. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала речниця СБУ Олена Гітлянська. Раніше про загрозу життю Шухевича заявив Олег Ляшко. Він не дозволив йому виступити з парламентської трибуни після того, як... Пане Андрію, давайте ми спочатку дочитаємо інформацію, а потім вже будемо питати ваші коментарі. Отже, фракція «Батьківщина» передала Шухевичу слово. Пізніше Ляшко пояснив, що 83-річному однопартійцю хотіли підсунути текст, в якому містився заклик до імпічменту президента. А якщо Юля така хитра лиса, яка хоче заховатися за спиною Шухевича, то ти не можеш бути лідером, маючи заячу душу і боячись висловити свою позицію. Тому я вимагаю від пані Тимошенко вийти до преси і пояснити, чому процедуру імпічмента Порошенка вони самі бояться оголосити, а вповноважують на це Шухевича через представників Медведчука. І якщо не дай Бог, що станеться із Шухевичем, то хто за це буде відповідати? Народний депутат Юрій Шухевич сам просив у фракції «Батьківщина» передати йому слово. Про це заявила Юлія Тимошенко і запевнила, що не знала про зміст його виступу. Ми не мали можливості говорити про деталі. Він просто попросив дати йому 3 хвилини. Але що стосується взагалі питання і розмови про імпічмент президенту. Я вважаю, що цей президент заробив вже на 5 імпічментів. І якщо би була відповідальна Верховна Рада, якщо би був відповідальний і чесний моральний політичний клас, процедура імпічменту мусила би відбутися тоді, коли стало зрозумілим, що бізнес-імперія діючого президента, головнокомандувача, платить податки в бюджет країни-окупанта. Водночас депутат від радикальної партії Андрій Лозовий, який є нашим гостем, виклав у Фейсбуці фото документу, яке свідчить, що Юлія Тимошенко замовляла пропуск до Верховної Ради на Олександра Білика. Радикали називають його помічником Віктора Медведчука, який буцімто раніше використовував депутата Юрія Шухевича для провокаційних заяв. Також повідомляється, що в кулуарах Верховної Ради відбулася бійка між депутатами фракції радикальної партії і помічником колишнього глави адміністрації президента. Отже, пане Андрію, ми дочитали всю інформацію, яку ми хотіли по хронології розповісти нашим глядачам. Що вам тут не подобається? І я скажу все ж таки те, що сам Шухевич в інтерв'ю «Гордон» виданню сьогодні сказав, що сталося непорозуміння, я не планував говорити про імпічмент, і цим все сказано. Що це було? Я не впевнений, що це не якийсь фейк, тому що Юрій Шухевич сьогодні утримався від коментарів. Взагалі, це бачу, щоб не стати жертвою маніпуляцій, яким він ледве не став. І це фіксувала і ваша камера про те, що Юрій Шухевич відмовився від коментарів. Враховуючи, що бенефіціаром видання «Гордон.UA» є Дмитро Гордон, єдиний депутат, який колишній вже Київради цього скликання, який публічно виступив проти проспекту Бандери і вулиці Шухевича в Києві, я думаю, що який є відвертим українофобом. Я думаю, що це маніпуляція пана Гордона. І це бачили усі про те, що Юрій Богдан Шухевич відмовляється від коментарів. Він дуже цінує своє ім'я і дуже не хоче, щоб воно було інструментом маніпуляції для недобросовісних політиків. Ми тільки що чули, що мені дуже не подобається при всій повазі до каналу 112 і інших журналістів, що деякі з вас формулюють, мовляв, Олег Ляшко не дозволив. Як Ляшко, Лозовий, Тимошенко, Порошенко, хто завгодно може щось не дозволити Шухевичу? Який жива легенда, який символ і наш прапор боротьби за соборну Україну. Хто може заборонити людині, яка 38 років свого життя просиділа в тюрмі, яка має сталевий дух і сталевий характер? Ми щойно з колегою Дмитром Ліньком і з співробітниками спецпідрозділу «Альфа» доставили пана Юрія додому і довго говорили з ним. От як можна такій людині щось заборонити? Пан Олег, можливо, емоційно, але справедливо і чесно пояснив, що відбувається. Юрій Богдан Романович мав мудрість, він дуже мудра людина, дуже мужня і дуже прогресивна, попри поважний вік, зрозумів, що його просто використовують. Далі. Була відверта брехня Тимошенко про те, що вона начебто, Шухевич просив у неї слова. Хто, можливо, не вірить мені, наберіть в гуглі Тимошенко Шухевич і прочитайте висловлення про Юлію Тимошенко пана Шухевича. Почитайте, що він про неї думає. Він понад рік з нею не спілкується особисто взагалі.
Тимошенко вона навіть не підходила до нього і не говорила з ним. Вона відправила молодих депутатів, зокрема Сергія Євтушка, які в останній момент запропонували йому слово. Значить, як взагалі складався сценарій? Я його дуже детально, кому цікаво, у мене на сторінці Фейсбуку так і написано так, московський сценарій. Тут розписано все в мінімальних деталях. Звідки ви про нього дізналися? Головне питання. Співставляючи факти, і зокрема та інформація, яку підтвердила Служба безпеки України. Та тепер, по суті, дозвольте я відповім, по брехні. Не просив Шухевич у Тимошенко слово. Ми б сьогодні планували, пан Юрій готував. Я просив би людей проявити зараз мудрість. Можна щось заборонити Рашухевичу робити, кому завгодно. Це неможливо в принципі. Він що хотів сказати, він те й сказав. Він планував цю заяву від об'єднання українських патріотів, щодо якої він консультувався з багатьма бойовими командирами, зокрема з нашої партії, з інших. Спілкувався з багатьма волонтерами, з багатьма правозахисниками. Він дуже довго ретельно готував цю заяву. Пан Юрій 100% не зрячий, йому помічник читає. І ці речі, йому це все складніше, але він людина дуже світлого розуму і феноменальної абсолютно пам'яті. Він дуже довго ретельно готував цю заяву, яку наша команда Радикальної партії Ляшка цілком підтримує. Заява ця до влади критична, і критична, але критична справедливо і конструктивно. Сьогодні сотні патріотів, багато хто ні за що, сидять за ґратами. Сьогодні чергове підтвердження, те, про що ми говорили, Андрій, з першого дня є провальні мінські домовленості. Це важливе питання, дозвольте, я завершу, я готовий вступити весь подальший час, шановній пані Марині і пану Максиму. Тобто ця заява була на захист добровольчого руху проти мінських домовленостей і проти тої політики недостатньо антиросійської, яку проводить чинна влада. Але нічого дестабілізуючого в заяві Шухевича не було. Шляхом певних маніпуляцій. Шляхом обдурення, використовування всліпу деяких авторитетних патріотів уже трошки поважного віку, які по 20 і більше років знають пана Юрія, була проведена маніпуляція, коли в цю заяву впихнули про те, що можливо це закінчиться і може закінчитися все імпічментом Порошенка. Що готувалося через канал Інтер, через російські канали, через, вибачте, це в жодному випадку не стосується вас, тих, кого вони можуть підкупити, вони планували в одній зв'язці. З цим квазі-майданом «Умру за 500 гривень» і скомпонувати це з виступом Шухевича з вимогою імпічмента. Кремль через Медведчука. Наскільки Тимошенко була проінформована, в тому числі, що планувалося, зокрема, і вбивство пана Юрія, а після цієї заяви вбити його, звинуватити в цьому владу і зробити це там чи не головним інструментом дестабілізації ситуації в державі, оскільки всі ми чітко розуміємо, чітко бачимо яку річ. Люди мають право на протест. І вимоги людей на 90% абсолютно справедливі. Може, влада нарешті почне їх чути і почне чути нас, про що ми говоримо щодо економічної політики, щодо ситуації на Донбасі, щодо ситуації нашої на дипломатичному фронті. Однак, шановні, задумайтесь, зараз є праведний гнів тих людей, які воювали на Майдані, воювали на Сході, волонтерів. Влада не виправдовує тих надій, які ці люди на неї покладали багато в чому. Люди багато хто, я дуже багато спілкуюся з бійцями, багато з них не розуміють, а за що ми воювали, якщо воно в країні так? За що? За що ми покалічені прийшли з фронту? За що наші побратими гинули? Вони мені ці питання задають на кожній зустрічі, на Волині, на Рівненщині, моїй рідні, на Львівщині, на Чернігівщині і скрізь, де я буваю. І тому, що сьогодні хоче кремлівська пропаганда, якою займається Сюрков, Володін, там і дрібніше, що вони намагаються зробити із їхньої антилюдської московської точки зору, це правильно. Вони праведний гнів українських патріотів, українських правих намагаються спрямувати і використати заради ситуації дестабілізації абсолютної в країні і знищення держави. І заледве не змогли тут використати і як морального авторитета, і як беззаперечний символ перемоги соборної України над руським міром Юрія Шухевича. Ми змогли це зупинити, можливо, в емоційній формі, але зауважте, ніяких претензій самого Шухевича немає. Більше того, ми з ним довго говорили, він казав, що вдячний і пану Олегу, і всім, хто долучився, про те, що ми дбаємо про його безпеку і про його репутацію. Бо його беззаперечна, біла репутація могла бути сьогодні заплямованою. Максим згадав дуже цікавий момент, що от багато хто говорив про підняття мінімальної зарплати, а сьогодні каже, що, мовляв, це неправильно. Радикальна партія з першого дня свого в парламенті 2 роки вимагала підняття мінімальної зарплати. Яким чудом це нарешті відбулося?
Наша влада, без сумніву, економічна політика, якою в цілому провальна, нарешті зробила хоч щось правильно. Але мають бути, але ми ніколи, але коли дай. Пані Марина, дозвольте. Але є потрібні подальші кроки. Це підняття мінімальної пенсії, це індексація зарплат, тому що зараз в нас виходить, ну не може при всій повазі до праці санітарки вона отримати зарплату з мінімальної різниці з лікарем з 30-річним стажем. Водночас є дуже показовий момент. Тимошенко, яка якийсь момент теж стала вимагати підняття мінімальної зарплати, коли нарешті зроблений перший надважливий крок, і мені чесно, мені аж не віриться, що уряд зробив щось таке хороше. Але вона тепер має цинізм говорити, що це якось десь там неправильно. Шановні, це як треба зневажати людей? Я багато їжджу по селах, по райцентрах і бачу, як люди живуть. Це як треба їх зневажати, щоб критикувати за будь-якої причини підняття мінімальної зарплати. Пане, ви не уявляєте, яке щастя навіть вже. Такі гроші. Ми пообіцяли, що це буде хвилина, зараз ми, нас на зв'язку, ми дамо вам слово. Зараз ніхто нічого не буде відповідати. Зараз до нашого ефіру долучається головний редактор. Інтерв'ю, і журналіст звонилась до нього, і, собственно говоря, все, що він прокоментував, ви можете прочитати у нас. Тобто це дійсно був Шухевич, дійсно в коментарі Гордону, так? Абсолютно реальний Шухевич, абсолютно реальний коментарій і аудіозапись цього коментаря у нас є. Пані Олесю, от у нас Андрій Лозовий, у нього питання. Я говорив, що це міг би бути фейк, тому що пан Юрій сьогодні відмовився від коментарів. Я його перепитаю при всій повазі завтра вранці, коли побачу, він вже відпочиває. Якщо він справді дав вам коментар, я можу сказати, що вам дуже пощастило. Але мене при цьому трошки дивує політична позиція щодо вулиці Шухевича і в проспекту Бандери в Києві, озвучена згаданим вами моїм колишнім колегою в Київраді Дмитром Гордоном. Я вас просив би з паном Дмитром поговорити, все-таки це неправильно, і Шухевич, і Бандера, я маю на увазі батька Романа, і пана Юрія теж, до речі, хоча він ще живий, дякувати Богу, дай йому Бог, що Бандера заслужили бути представлені на вулиці в Києві. Да. Спасибо. Андрей, я хочу сказать, что у нашего общественно-политического интернет-издания нет политических позиций. Политические позиции могут быть у кого-то лично и персонально, но они никак не влияют на редакционную политику нашего издания. Потому что если вы нас читаете, то вы наверняка знаете, что читаю. Мы даем площадку абсолютно всем и партиям, и силам, и людям с разной точки зрения, в том числе вам, ну, вам тоже. Если я чимось образив, я готовий вибачити, але я сказав би, що міг би бути. Якщо справді Юрій Богдан Романович дав вам коментар, це вам дуже пощастило. Ну все, пораділи за успіх наших колег також з видання «Гордон», Олеся Бацман. Дякую вам. Насправді, тобто, я не хочу коментувати слова Лещенка. Лещенка можуть об'єктивно коментувати тільки на вулиці Кирилівській, колишня Фрунзе, в психіатричній лікарні імені Павла. Водночас. От така в мене виникла думка. От уявіть собі виноград, виноградне грона, і там різні ягоди. Вони ніби різні, але от одного грона. Наскільки співпадають слова Лещенка з тим, що говорить Опоблок? Я не знаю, чи є план Шатун, Хітун чи якийсь інший. Але є чіткий кремлівський сценарій, який в Україні реалізовують в першу чергу Тимошенко, Медведчук, Бойко, Льовочкін. І не протидіяти цьому сценарію ми можемо втратити Україну. Подобається нам влада чи ні? Мені не подобається.